Із року в рік край дороги розквітає кущик сон трави. В цьому році одне єдине стебельце, а то забрали, не можуть втриматись. Хочеться їм забрати додому. Сон трава, вона не стоїть у воді, як букет, а це лісова квітка. І от край дороги із року в рік розцвітає кущик, дарує красу людям. Стараються її, звісно, багато хто зірвати. Ну, остаються корені, які на наступний рік все рівно пагінці випускають. Бутони є, сон трава розцвітає. І в цьому році один єдиний цей бутон, але ж він красується. Ті ж розцвіли, його забрали, а цей розкриється.